У Кропивницькому обласному управлінні Національної поліції відкрили зелену кімнату безпеки. Її використовуватимуть для роботи з неповнолітніми злочинцями та дітьми, проти яких вчинялось насилля. Чим оснащена кімната та як працюватиме, Володимир Іванченко дізнавався. 3 тижні кропіткої праці. Стільки часу знадобилося поліцейським, аби реалізувати проєкт зеленої безпекової кімнати. Її дизайн розробляли за прикладом європейських країн-партнерів. Приміщення капітально відремонтували, придбали зручні меблі і укомплектували іграшками та книгами. Зазначений формат роботи вказаної кімнати, зеленої кімнати, кімната безпека, полягає в тому, що під час спілкування в рамках або кримінального провадження, або адміністративного провадження мається можливість не травмувати психіку дитини повторно, а в умовах вказаної кімнати провести об'єктивне з'ясування обставин щодо тієї чи іншої події. У комфортних умовах з неповнолітніми працюватимуть психологи. Їхнє завдання – викликати в дитини довіру та вивести на діалог. Під час бесіди фахівці збиратимуть потрібну слідству інформацію. Ну, використовувати можна і дидактичні матеріали, можна використовувати техніки на емоційне розвантаження, можна використовувати і тілесно-орієнтовану терапію на розслаблення саме м'язів. Ну і також дуже толерантний, дуже такий турботливий підхід конкретно до дитини. Дуже чудово використовувати рольові такі сюжетні ігри, де, можливо, дитині буде краще показати, що з нею відбувалося. У зеленій кімнаті за психологами і дітьми спостерігатимуть правоохоронці. Усе, що відбуватиметься через скло, фіксуватимуть відеокамери. Отриману інформацію одразу долучатимуть до матеріалів справи. Так, за допомогою технічних можливостей у цій кімнаті на жорсткому диску зберігається буде інформація, відео і аудіозапис інтерв'ювання. На моніторі ми можемо мати змогу бачити, що саме відбувається в кімнаті інтерв'ю. Також скло для того і передбачено, для того, щоб бачити реакцію дитини на те чи інше запитання, яке буде цікаве слідству. На облаштування приміщення витратили 50 тисяч гривень. Профінансували роботи з обласного бюджету. На Кіровоградщині це вже друга зелена кімната. У вересні таку ж відкрили в Олександрії. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».